Руські відходять зі своєї позиції. Я б навіть сказав, уй**ють. Таким чином вони, в принципі, і проживають. Тому що завжди, коли застаємо їх зненацька, і вони змушені там дуже короткий час покидати своє місце дислокації, така от хуйня всюди. Нажитись можна на чужому, от чуваки свою плоєчку поставили, верняк вкрадено в якихось людей. Собі тут кальянчики, БЦАшки жруть. Нормально, може хтось навіть тут банку качав. Так, мабуть, в них виглядає приміщення, де вони збираються і обумовлюють свої операції. Цілком можливо, не виключено, що в цьому місці знущалися над місцевими цивільними. Ось, будь ласка, такі речі теж знаходимо. Сліди крові.